1943 рік. Франція. Британську шпигунку Одетту Геллоуз разом з її керівником арештовують і відправляють у нацистську тюрму. Допит проводять італійські фашисти. Дівчину катують, змушуючи видати своїх спільників, але вона мовчить. Більше того, Одетта вигадує легенду, завдяки якій їй врешті надають медичну допомогу. Так їй вдалося врятувати своє життя. То про що збрехала шпигунка? Та як примудрилася повернутися з нацистського полону додому живою? Одетта народилася 28 квітня 1912 року у Франції в місті Ам'єн. Війна перевернула її життя ще коли вона була зовсім маленькою. Її батько, офіцер французької армії, загинув на фронті за 3 тижні до закінчення Першої світової. У 19 років Одетта вийшла заміж за англійця Роя Сенсома. Вони переїхали у Лондон та жили спокійним сімейним життям. Але у 1939-му розпочалася Друга світова війна. Чоловік Одетти був призваний у армію. Дівчина залишилася одна з 3 дочками. З Лондону вони перебралися у маленьке містечко в графстві Сомерсет. Та війна і тут їх наздогнала. У 1942 році британське адміралтейство по радіо BBC оголосило про збір листівок і сімейних фотографій з видами узбережжя Франції. Вони були потрібні для того, щоб військові могли вивчити місцевість та спланувати операцію з висадки союзних військ на континенті. Одетта не могла залишатися осторонь та зібрала фотографії, які робила у Франції ще в юнацтві. У листі, які вона додала до фотографій, вказала, що сама вона француженка і добре знає місцевість. Однак Одетта помилково відправила лист не в адміралтейство, а у військове міністерство. А там якраз у той час шукали жінок на роботу в управлінні спеціальних операцій. Одетту запросили на таємну співбесіду. Майбутня шпигунка пройшла сувору підготовку. Вона закінчила парашутну школу, її навчили боротьбі та стійкості до насильства. Одетту переправили у Францію, де вона вербувала інформаторів, координувала дії місцевого опору, допомагала підривати мости та німецькі військові ешелони. Але у 1943 році за доносом зрадника Одетту арештували італійські фашисти, які були союзниками нацистської Німеччини. Разом з нею взяли і керівника розвідгрупи, капітана Пітера Черчилля. Полонених помістили в одиночні камери французької тюрми. Італійці намагалися примусити шпигунку видати своїх колег. Коли погрози не подіяли, Одетту почали катувати. Притуляли розпечену праску до спини, виривали нігті, але вона вистояла. Сказала тільки одне, нібито вона дружина пійманого разом з нею Пітера Черчилля. А він не простий полонений, а племінник прем'єр-міністра Великобританії Уінстона Черчилля. І що Пітер, мовляв, нічого не знав про її шпигунську діяльність та просто приїхав її провідати. Насправді Пітер був тільки однофамільцем глави Британії. Та фашисти повірили словам Одетти і навіть надали їй медичну допомогу. За шпигунство Одетту засудили до страти. Але ніхто не наважувався вбити родичку глави Британії. Вона могла стати хорошим інструментом для шантажу чи обміну. Її перевозили з однієї тюрми до іншої по всій окупованій Європі. Одетті зберегли життя, але тортури не припинялися. Катували голодом та холодом. Це серйозно підірвало її здоров'я. Почалися проблеми з ходою, на шиї утворилася величезна пухлина, погано працював шлунок. Та жінка не зламалась. 26 липня 1944 року Одетту відправили у німецький жіночий концтабір Равенсбрюкке, відомий як «жіноче пекло». Навесні 1945 року Одетта помирала у жіночому концтаборі Равенсбрюкке. Однак начальник табору Фріц Зурен вже розумів, що війна програна і треба рятувати власну шкіру. І тут він згадав про Одетту. 1 травня 1945 року Зурен посадив її у машину і разом з нею поїхав здаватися американським військам. Зурен сподівався, що зможе уникнути смертного вироку, якщо передасть союзникам родичку самого Черчилля. Так, Одетта опинилася у безпеці. Щоправда, план самого Зурена не спрацював. Суд засудив начальника катівні до страти.
Через тиждень після звільнення Одета повернулася до Лондону. Там вона дізналася, що її брехня врятувала життя не тільки їй самій, але й керівникові її розвідгрупи Пітеру Черчиллю. На той момент вона про нього нічого не чула вже 2 роки. Після повернення Одеті знадобилися місяці інтенсивної медичної реабілітації і ще рік психологічної допомоги. У 1946 році Одета стала першою жінкою, яку нагородили британським Георгіївським хрестом і званням кавалера французького ордену Почесного легіону. А ще через рік Одета справді вийшла заміж за Пітера Черчилля. Одета Галлоуз завжди наполягала, що приймає почесті від імені всіх хоробрих розвідниць, які самовіддано працювали на управління спеціальних операцій Великобританії. Наприклад, таких як її колега Ненсі Уейк, чи як її називали німці – Біла Миша. Завдяки своїй діяльності Ненсі змогла врятувати тисячі життів і примудрилась не потрапити до рук нацистів. Але про це іншим разом. Далі буде.